читаємо 1.12. Бажаю ж я, браття, щоб віддали ви, що те, що сталося мені, вийшло більше на успіх Євангелії, бо всі преторії та всім іншим стали відомі кайдани мої за Христа. А багато братів у Господі через кайдани мої посміліли, та ще більше відважилося Слово Боже звіщати безстрашно. Одні, правда, через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелії. І 17. А інші через підступ звіщають Христа нещиро, думаючи, що додадуть тягару до кайданів моїх. When this war first started, In 2014. yeah, well, and last year, the big one. Коли ця велика війна почалася, в минулому році, Our plan was to move here, я вам казав, ми мали переїхати в 22-му році на постійне проживання в Україну. But after the war started, we weren't able to make those decisions what to do. Коли почалася війна, ми не знали, що робити, що буде. So we are in another country right now. І ми поки що зупинилися в іншій країні. But we have ministered here for 25 years. Але я пов'язаний з Україною і з служіннями 25 років вже. And it has been a real joy to see, in spite of how bad things are, a real joy to see our former students that we have taught in the past to really do a good job. Хоча, і війна в 14-му році почалася, і це все, але за 25 років для мене велика радість тих перших студентів, які у нас були, бачити, що вони вже зросли, їхнє служіння потужніше стало. Спостерігати, як воно росте. They have stayed with the word. Як ці брати наші учні стоять в слові. They have helped with all the things going on with the war situation. Вони допомагають, чи всякі служіння мають пов'язані, які треба, що церкви повинні робити в цей час війни. Some of them are on the front, a few of them. Дехто з наших минулих студентів навіть служать у війську. Or not too far away. Some are helping medically. Дехто біля війська, наприклад, якусь медичну допомогу надає, не безпосередньо служить, але one of them, he does drones, He's doing один з них fly drones. Yeah, he's flying drones against the... Один з них водитель дрона, як би то сказати. Some are the chaplains. They're doing ministry. Дехто капелани, служіння таке. Pastor Victor Munko in Irpin. Пастор Віктор Мунько, наш студент в Ірпіні. All of the church basically left from Irpin, in March. Вся церква, ви знаєте, що в Ірпіні було, всі люди виїхали тоді на початку. And now he has a bigger church now than when he had. І зараз, коли всі повернулися, церква більша стала, ніж була в нього до війни. He was there in Irpin except for 3 weeks. Він постійно там в Ірпені знаходився, окрім 3 тижнів саме таки запитував. His apartment was occupied by Russian soldiers for like a month, almost a month. Його квартира, де він живе, була зайнята русскими солдатами, жили прямо в його квартирі десь місяць. He was on the 14th floor, Він на 14-му поверсі живе. Snipers, І вони зайняли цю квартиру, щоб обзорні точки робити. So, he's been through a lot. Тому він багато що бачив, пережив. His family is in Canada. Його сім'я в Канаді. And he's alone. І він сам поки що. And their church, their roof got blown up, the top of the section. Церква, саме приміщення, взрив був, попадання було, криша злетіла, вилетіла. But I was there on Sunday, and I Але я минулої taught a неділі sermon there. був там, не в церкві, проповідував проповідь. His English is not very good. Він, for translation? Well, his English is not very good, just say that. Його англійська мова не дуже добре по-англійськи говорить. Okay, but he knows me. Але він мене знає. Okay, he knows my teaching. Знає, що я знаю, що я викладаю. We're good friends. І ми дуже близькі друзі. So he can translate me no problem. Тому він мене перекладає без проблем. And so
the people were looking at Victor, well, where did you learn English? Я виходжу, він виходить перекладати, і вони до нього після зім'я, де ти вивчив так за цей рік англійську, кажуть. So, and it's just all new people. Але це все нові люди, більшість нові люди. And, you know, he's got, the real pastor is in Poland right now. Також багато служителів в Польщі. I mean, he's a pastor too, but he's like, you know, a little guy, a little pastor, assistant pastor. Він, церква велика, він один з пресвітерів. Він не був основним пресвітером. Ті, хто був основним, там два, вони в Польщі, а він був якби помічником, ну меншим пресвітером. Then we have Vasha, you know, Vasha. His church basically is still being used for refugees. You know? Тепер Вася, Львів. Yeah. Це один з наших студентів, Вася Мунько. Їхній дім молитви ще й зараз зайнятий переселенцями. Вони цим служінням займалися у Львові. So his church each Sunday they go to a different home of the members of the church. They go to a different place to meet. Вони роблять такі служіння, що кожної неділі вони зустрічаються по місцях проживання своїх, коротше, по домах віруючих проводять зібрання по графіку. In Barashevka, our student, he's область. yeah, Barashevka, that's my favorite town in Ukraine. В Баришівці, це моє улюблене село в Київській області. Anyway, so in Barashevka, the pastor there he's been teaching all over Ukraine, different places. Also your former student? Yeah. Це наш також студент, він дуже відомий. Він по всій Україні також викладає, їздить по церквах. His family is in Austria. Його сім'я в Австрії, а він не виїзний. So he's alone too. Він також поки що сам. So very difficult problems today. Тому всякі отакі для служителів проблеми. But the gospel is also going Але forth. і можна сказати, що можна би було братам сказати, слухайте, поки що не до Євангелії, чи поки що не до проповіді, хай війна закінчиться. Але ті випадки, що я вам розказую, десь навіть краще пішло, як без війни було. When we came in here, when I came in here on Sunday, last Sunday, Коли я приїхав сюди минулої неділі, and then we left on Monday to go to Irpin, і в from понеділок Lviv to Irpin. я приїхав у Львів, там з Варшави, в неділю, і відразу в понеділок поїхав в Ірпінь. I have a good friend of mine who made a lot of booklets. It's called the Powerful Promises of God. В мене є друг, який друкує дуже багато буклетів. Називаються «Могутні Божі обітниці», такі буклети. He's a better friend of Jim's. Він ще кращий друг Джима Майерса. But anyway, he made all kinds of booklets. Він друкує всякі, do you mean Ігор? Yeah, so we pass them out to all kinds of people. Він друкує всякі буклети, і ми роздаємо. A lot of these tracts were sent to the front, you know, here by the front. Так, і заказують в нього капелани, на фронт він посилає. Такі невеличкі книжечки, що можна прочитати. So we need to be praying for these soldiers. Нам треба молитися за успіх Євангелії навіть серед солдатів. In some cases, they're not living too long. Тому що, бачите, в багатьох випадках солдати довго не живуть на фронті. And people, you know, fighting, they think about God a lot more. Нам здається, але вони розуміють це, і вони про Бога думають більше навіть, ніж про це вголос говорять. And God is raising up people to fill in the gap with what's going І Бог on. кличе людей, чи Бог піднімає людей, які туди їм щось носять, передають і роздають. Remember how the church in Antioch was established. Згадайте, як церква в Антіохії заснувалася на початку. Through persecution. Почалось переслідування в Єрусалимі. You know, people had to leave their homes. Люди почали втікати, залишили свої домівки. They had to move. Треба було кудись їхати. It was not pleasant. Це зовсім неприємна річ. You know, we read these verses and we just we don't pay attention to how this was a serious problem. Ми читаємо ці вірші, якби це було колись, було не з нами, і ми через них перескакуємо. Але дивіться, в яких утисках, гоніннях, це був стрес для людей, може сім'ї розлучалися, хто куди. Знаєте, як то втікають від війни? Де діти, де батьки? Це все було там. And we're seeing this big time in Ukraine right now. This kind of stuff. І зараз в Україні дуже багато людей через це саме проходить. There's a number of people in Irpin, they left
Donetsk when the war first started, back in 2014, В Ірпені and they є had to дуже leave багато Irpin. людей, які взагалі-то жили, місцеві були в Донецьку, там, в тому регіоні. Коли в 2014 році почалась війна, вони захотіли бути в Україні, переїхали до Києва, в Ірпінь. Poland. I think we need to be praying for Poland. Про Польщу треба молитися. There's more Protestants now in Poland than I think their entire history right now. Because of this Ukrainian Yeah, because, right. Через те, що в Польщу виїхало стільки багато українських віруючих, різних протестантських деномінацій, пораховано і оголошено, що в Польщі зараз знаходиться більше протестантів, ніж будь-коли в історії. Many mission groups went to Poland. Скільки місіонерів і місіонерських груп тепер в Польщу направили свої працю, служіння. I went to Belarus. Я в Білорусь поїхав. But there's opportunity for Poland now, see. It could be. І в Польщі може бути успіх Євангелії, якщо хтось постарається. See, Jim is now teaching in Poland. Джим Майерс зараз в Польщі викладає, там його запросили. So, these things happen in life, and it's really hard, okay. But also it leads to other things that are okay. Ці всі речі, війна, переслідування, переїзд, біженці, все це такі негативні речі життя, ніхто не хотів би його переживати. Але Бог так вчиняє, що успіх Євангелії інколи навіть при таких складнощах більший, ніж за спокійного життя. And, Paul's in prison. І Павло в тюрмі. And he can't do the things he used to do. Він не може більше працювати так, як раніше. But other people have raised up to do. Але багато інших людей, коли Павла не стало, зайняли це місце і роблять. And Paul is really thankful for that. І Павло, як ми прочитали, вдячний, що Євангелія проповідується. And yeah, there's always problems with the gospel. Some guys are teaching things they shouldn't be teaching, or for the wrong reasons. Тут ми бачимо, що дехто вчить через заздрощі і колотнечу. Тобто завжди Євангелія проповідується, завжди там є присмак якогось такого домішки. Проповідується Євангелія з перекрученими всякими богослів'ями, і ми думаємо, нащо вони це проповідують? Але Бог його використовує на добро. They do it for money. Дехто проповідує за гроші. They do it for all kinds of reasons that are Дехто biblical. проповідує, робить якийсь контент щоб йому переглядів було. Дехто якісь такі бере теми, піднімає спірні. Paul's major enemy was the legalists. I mean, they're the ones that caused him so much suffering. У Павла, можна сказати, під час всього його служіння найбільшою проблемою, чи найбільше його атакували люди, що притримувалися закону. And they were happy he's in prison. І вони, відомо, що раділи, що на кінець його закрили. So with him in prison, they thought that they could, get back to good old time religion, І, звичайно, що коли тебе закрили в тюрмі, тебе не стало, вони тепер думають, тепер ми можемо, нам ніхто не протистоїть, тепер ми можемо своє сказати так, як треба. So this is what we see in these verses І here. в цих віршах Павло і каже, це відбувається. And what's going on in Але Ukraine? Євангелія на слуху, воно піднімається. What's going on in Ukraine right now will help us understand what was going on then. Тому і ми переживаємо цю війну в Україні, ці складнощі, важкості, і тоді щось подібне нам розуміти допомагає. So this is why verse 12, Paul says that the gospel has gone forth. Greater progress of the gospel has gone to new locations. Тому і Павло каже в 12 вірші, вийшло більше на успіх Євангелії, тобто воно досягнуло нових локацій. Verse 13, he mentions the whole Praetorian Guard. Бо усіх преторій та всім іншим стали відомі кайдани. Преторія. Yeah, the Praetorian Guard. I mean, wow, that's an elite group of men. Преторія – це військові римського війська, тобто це самий топ відомі люди. These are the Marines, Це можна сказати the Roman soldiers. Як римська найвища військова загони якісь такі. And the gospel reached these Roman soldiers of І Praetorium. Євангелія досягнула і туди. Roman soldiers are very involved with the death of Jesus, right? We know this. Римські воїни, воїни преторії
приймали безпосередню участь у смерті Ісуса Христа. I mean, Jesus went to the praetorium when he was judged by Pilate. Коли Пилат видав Ісуса на смерть, перед тим, як Пилат видав Ісуса на смерть, він думав, що я віддам його до приторії, і там воїни його поб'ють, так сильно поб'ють, що люди скажуть, вже хватить з нього. І ці воїни бичували Христа. Herod has his own, praetorian guard. В Ірода також була своя охорона. The Roman soldiers were in Caesarea, which is not too far from Далі, Jerusalem. коли Павла тоді відбили, коли його в Єрусалимі хотіли вбити, воїни римські забрали і вночі з охороною відвезли його в Кесарію, Пилипову, також римські воїни. And those soldiers from Caesarea were in charge of protecting the Apostle Paul. І там, пам'ятаєте, тоді люди деякі заприсяглися, що вони не будуть хліба їсти, поки Павла не вб'ють. І римляни про це знали, і їхнє діло честі було не допустити цього. A couple of weeks ago, I was standing at the very place where, remember Paul says, I'm a Roman citizen and I appeal to Caesar, right? You know the famous discussion. In Jerusalem. Yeah, no, in Caesarea, yeah. Пару тижнів тому я був в Ізраїлі і стояв на тому місці, де в Кесарії Пилиповій, де там він 2 роки пробув, він в кінці сказав, я римський громадянин, і я відкликаюся, чи я вимагаю суда, Верховного суда у римського Цезаря, Кесаря. Я був на тому місці. It was a beautiful spot. It's unbelievable. Там дуже мені сподобалось, просто неймовірне таке місце. It's like California. I mean, the Mediterranean Sea, it is just spectacular. Я в Каліфорнії, в Середземне море, видно такий краєвид моря. That's where Herod lived. Там Ірод жив, Понтій Пилат там жив, тому що дуже гарне місце. The leaders. І всі інші лідери єврейського народу, багаті. And we stood on the area right where the governor said, well, to Caesar you will go, the judgment. І ми стояли на тому місці, нам згадували цю історію, де суддя сказав, що раз ти хочеш суда, на суд ти в Рим поїдеш. So Paul's in prison, right, for the cause of Christ, verse 13. 13-й вірш. Кайдани мої за Христа. Я в тюрмі за Христа. See, he did this for Jesus. Він був This happened, for the cause of Christ. Він був відважний тільки заради Христа. So, if it's for Christ, then maybe we can do it, maybe. Інколи ми собі так думаємо, якщо за Христа чи заради Христа, то може я це зроблю. Може зроблю. But if it's for something else, it's not, the motivation really is not there, see. Тому що в нас причина, за гроші ми щось краще робимо, чи там заради себе, чи заради там своїх дітей. У нас мотивація якось така сильніша. А заради Христа не завжди воно нас так тягне до праці. And then verse 14 we see that people are taking, Paul's protégés are doing the work of the ministry. І багато братів у Господі, 14-й вірш, посміліли та ще більше відважилися Слово Боже звіщати. Отже, у Павла були такі люди, з якими він працював, його помічники, і вони побачили, як їхній наставник безстрашно чинить Божу волю, чи там проповідує, і вони там за ним. Courage. He mentions courage here. Він говорить тут про відважилися, відвагу. It takes courage, guys, to teach, to speak the word of God. Courage. Щоб Боже Слово йшло в маси, його не завжди приймають. Відвага – це завжди необхідно. Because the word of God, it attacks our sin nature. It attacks the things that we Через те, що Боже Слово, воно нападає, чи йде проти нашої гріховної природи, того, що ми так любимо в собі, чи люди люблять в собі, вони його не допускають ні до яких атак. Тут Боже Слово його атакує, вони не можуть цього витримати. It takes courage. Тому для цього треба відвага. Чому вони і огризаються чи нападають? Especially if you're going to teach a law-free grace gospel. Особливо, коли, як Павло проповідував, особливо, коли ти проповідуєш Євангелію, благодаті, яка не має ніякого закону. This is how I like the gospel.
This is from F.F. Bruce. He was a commentator. F.F. Ruth. F.F. Bruce. He wrote many Я вам розкажу, commentaries. це був такий богослов, Брус. Він дуже багато коментарів на різні книги написав. He's one of my favorite commentators. Один з моїх найкращих, якого я люблю. And he's a Calvinist. Okay. Ну, а він кальвініст, на жаль. But he does a super job with his commentaries. Але дуже хороші в нього коментарі. And one of his favorite things that he liked to talk about the gospel, he called it a law-free. І одне з його висловів чи речей, як він любив називати Євангелія, це A law-free grace gospel. Він називав його беззаконне Євангеліє благодаті. Беззаконне означає, що в ньому немає закону Мойсеєва. Що для того, щоб увірувати чи спастися, не потрібно виконувати закон. It takes courage. Від закону Євангелія благодаті. It takes courage to teach that, guys. Тому треба дуже відвага, щоб оце навчати. Because everybody's going to be against it. Everyone. Тому що всі, Christian church, It doesn't matter. Yeah, synagogues, особливо в синагогах, і особливо в той час, і сьогодні в церквах люди не приймають його так легко. Okay, our whole life is grown up with works. That's all we know. Наше все життя від самого дитинства ми зростаємо з ділами. Нас учать: зробив — молодець, не зробив — получи. І ми так якби застругані. І коли ми проповідуємо таке, не всі приймають. If you're a good little boy, Santa gives you presents, right? Santa Claus. Thank you. Ми дітей, як в світі вчать. Якщо будеш хорошим хлопчиком і місяць протримаєшся, тобі Дід Мороз принесе на Новий рік щось. If you go to school, you work hard to get good grades, right? Також в школі, це вже офіційно. Якщо ти хороші екзамени там здаєш, добре вчишся, хороші оцінки. We have to work for a living, everything. Далі. Нам треба, щоб добре жити, треба працювати. Не робиш, ти лінивий, ти нічого не маєш. Тобто, щоб щось мати, треба це заробити. It's works. That's all it is. Okay. This side of the grave. Це наше життя, школа, змалку, бабушка, всі вчать. Треба працювати, щоб щось мати. So we become socialists to get out of the work, right? Right? Тому ми стаємо, тому люди і придумали соціалізм, щоб всі робили. Okay, but the best place to get out of work is here. Але найкраще місце, як би сказати, найкраще, де можна щось заробити без діл, це тут, в Євангелії. It's only one place. Єдине місце легітимне, where there's no work. Де нічого не треба робити, щоб отримати. And that's the work of Christ. Тому що вже хтось за тебе зробив, Христос зробив. It's because he did the work. Він зробив все. And it's perfect. Досконало зробив. You can't add to it, you can't take away from it. До цього не можна додати, ні відняти. It's an accomplished fact. Це доконаний факт. And Paul emphasized this. Павло на цьому постійно наголошував. That's why he's in prison. За це він в тюрмі, тому що ви знаєте, що сталося, що привело до тюрми. And if you teach this stuff, якщо ви будете це, you're going to wind up in prison too, in those days. Якщо ви в той час, як мінімум, ви би підтримували Павла, і ви би були в тюрмі. So Paul mentions the defense of the gospel in verse 16. Отже, 16-й вірш: я поставлений на оборону Євангелії, тобто чистоти, отакої, як вона є у Бога. Let's take a look at why Paul was put in prison. Let's go there. Acts chapter 21. Давайте 21 розділ Дії апостолів. Там написано, чому, по якій причині його посадили в тюрму. So Acts 21, let's read starting verse 17. Let's start there. 21:17. Verse 17. Verse А коли ми 17 прийшли в Єрусалим, то брати прийняли нас гостинно. до 22. А другого дня Павло з нами подався до Якова, тобто до брата Господнього. І всі старші посходилися. Поздоровивши ж їх, розповів він докладно, що Бог через служіння його вчинив між поганими. Як вони ж це почули, то славили Бога. І до нього промовили: бачиш, брате, скільки тисяч серед юдеїв увірувало, і всі вони ревні оборонці закону. Вони ж чули про тебе, ніби ти всіх юдеїв, що живуть між поганами,
навчаєш відступлення від Мойсея, говорячи, щоб дітей не обрізували і не тримались звичаїв, тобто закону Мойсеєву. Що ж почати? Люд збереться, напевно, бо почують, що прибув ти. Yeah, so we got a problem, right? Тут відразу в церкві Павлові поставили рамки. Now, this is what the Christians, okay, here. Це They're віруючі. Christian Jews. Це тоді тут всі віруючі зібралися. Яків, брат Господній, це віруючі з колишніх юдеїв, що виконували закони. And so James says we have to do something here. І Яків каже, вони завтра прийдуть тебе розпитувати, треба нам щось придумати. Now, when Paul's in Jerusalem, he practices the law. Коли Павло в Єрусалимі, він живе як підзаконний, тобто під Мойсеєвим законом єврей. We read this on Monday, I think, or yesterday. He became all things to all men. Ми з вами читали, коли в понеділок, що я став всім для всіх, для тих, хто під законом, я був під законом. Тобто, коли я приходжу в Єрусалим, де люди живуть під законом, я такий, як вони. Timothy was circumcised, okay. Тимофій з цієї причини, заради цих підзаконних, був обрізаний. And Paul's going to offer Хоча обрізання вже втратило свою силу. Paul will offer a sacrifice. Тут Павло принесе зараз жертву, тому що він такий, як всі, вони в Єрусалимі. So that will make the Christian Jews happy, you know. Тому, як говорять тут брати, зібравшись, щоб задовільнити вимоги цих всіх християн, братів, які з юдеїв, You know, maybe. ну, вони не знають, чи вони їх задовільняють. Okay, Треба, щоб щось зробити. Let's jump down a few verses. Давайте перескочимо декілька віршів. And the problem was not with the Christian Jews. Питання не було тут з юдеями, які увірували в Христа. It's when the other Jews saw Paul in the temple that a riot broke out. Це коли юдеї, які не увірували в Христа, які залишилися в юдейській релігії, коли вони побачили, що Павло зайшов у їхній храм, ось тоді почався бунт. So let's start at verse 27. 27-й вірш. А коли ті 7 день закінчитися мали, тобто Павло 7 днів очищення, то азійські юдеї, як побачили в храмі його, підбурили весь народ та руки на нього наклали, кричачи: ізраїльські мужі, рятуйте, це людина ота, що проти народу і закону та місця, тобто Єрусалимського храму, цього всіх усюди навчає. А до того у храм упровадив і геленів, тобто язичників привів у храм і занечистив це святе місце. Це закінчиш. We may have a break now, but can you finish you this want a up? break? Yes, because we have everything set up on the table. Okay, let's finish yesterday. up. Let's finish this up. We'll take a break. Yeah. Okay. Давайте зараз закінчимо і буде перерва. Verse 29. 29. Yeah. Бо перед тим вони бачили в місті разом з Павлом Трохима Єфесянина, Ефес це Греція, і гадали про нього, що Павло то його увів у храм. Вони думали, що Павло з ним у храм заходив. Ефес це з греком, тобто з язичником. Verse 30. 30. І порушилося ціле місто, і повстало збіговисько люду. І, схопивши Павла, потягли його поза храм, а двері негайно зачинені. Verse 31. Як хотіли ж забити його, то вістка досталась до полкового Тисяцького, що весь Єрусалим збунтувався. Тобто це тисяченачальник. 30. І він зараз узяв вояків та сотників і подався до них. А вони, як угледіли Тисяцького і вояків, то бити Павла перестали. So here the Roman soldiers saved Paul. Таким чином, прибувши на це місце, римляни якось відбили і зберегли цього Павла живим. And he's in custody. І він тепер знаходиться під їх опікою. For 3 to 4 years over this. Від 3 до 4 років цей процес тягнувся. And the reason why is because of this. See? І ось яка на це причина. That's why he's there. Євангелія благодаті. And so he's Тому going to, що вони так проти нього пішли, збунтувалися. and then he defends the gospel. Таким чином він захищав Євангелію. Jerusalem. В Єрусалимі. He had an opportunity, he gave the gospel. Він мав можливість, він розказав Євангелію Христа. The Jews got madder. Юдеї збунтувалися. And then he gave the gospel to the court.
Couple of them. І далі ми бачимо, що на всіх тих судах, з ким він нам зустрічається, з правителями цього світу, він всім говорить Євангеліє. He gave it in Caesarea. В Кесарії він дав своє свідоцтво. And then they sent him to Rome. І в кінці кінців його було відвезено в Рим. So now we see why Paul's in prison. Okay. Отже, ми з вами сказали, чому Павло в тюрмі. Прочитали Дії апостолів. Now, these are all accusations, but they're not true. Зауважте, що це все звинувачення, які не мають підстави. Це фальшиві звинувачення. But Paul did not break the law. Але правда те, що Павло не порушив закон Мойсея. Він нікого не уводив в храм. Вони так просто думали, бо він з ним ходив. I mean, the whole point of Romans and Galatians is to show that his law-free grace gospel is taught by the law. Якщо глибоко вивчати лист до Галатів, то вся суть, чому Павло написав цей лист, що він каже, що я навчаю Євангелію благодаті, до якої мене привів закон. So he quotes from the Old Testament so many times in Galatians and Romans. В листі до Галатів, також до Римлян, також цієї теми торкається. Він стільки разів приводить там цитати зі Старого Заповіту. Павло не потоптався по Старому Заповіті. So he tries to tell people this. І він намагається це донести. But they've been so brainwashed, you know. Але вони настільки були промиті, мізки мали. You know, they're so used to works. Вони настільки були зациклені на ділах, щоб догодити Богу. Even the Greeks are the same. Навіть греки, even secular Greeks, Yeah, they were all навіть греки, мається на увазі мирські греки, в той самий час. Aristotle had, you know, he had ethics, so did Plato. Аристотель, Платон мали свою етику діл. They had their big philosophies wrapped around ethics, you know, they discussed. Їхні всі філософії були сформовані навкруги етики, які говорили про діла. And then, of course, the Roman state religion. You had to worship Caesar, you had to worship the idols, keep the priests happy. Римська державна релігія, ну, було багато богів, але найперше ти повинен був поклонятися кесарю, приносити йому жертви, тобто, щоб там жити і тебе не переслідувало, треба було щось конкретне, видиме робити. Now, what's the other problem with this? Ще яка проблема з цим? Номер 2. Well, in legalism, that's where all the money is. Легалізм чи законництво тримало в руках маси і в них були гроші. Remember, Jesus, the first thing he did, right? Пам'ятаєте, що Христос, він же ж, у нього був конфлікт з цими законниками, коли він прийшов в Єрусалим. He turned over the money. He said, you guys have turned this into a business. Він поперекидав столи, він сказав, слухайте, ребята, то ви цю віру Бога в бізнес перевели. And these guys think that they're the super law people. You know, Але вони думали, і вони промиті мізки мали, і вони думали, що вони суперзаконники, Бог краще них нікого не знає. and then it's just lawlessness. Але це було насправді по-божому беззаконство чисте. They were using the law to act lawlessly. Получається, як хто з відкритими очима на це дивиться, люди користувалися законом, настільки його перекрутили, що вони по закону поступають беззаконно. Just like now. І зараз це саме. Think about it, guys. От ви тільки подумайте про все, що відбувається. Politicians, who are these guys? Our politicians, who are they? Політики. They're lawyers. Політики. Хто ці політики? Дуже багато там людей, які знають закони, адвокати, які юридичні мають освіти великі. They write laws. Вони пишуть закони, як Державна Верховна Рада, наприклад. And what are they doing? І тепер кому саме легше, They're making money. Okay. кому саме легше переступити закон або написати закон під когось, щоб тобі гроші заплатили. And they're promoting lawlessness. І дивіться, якщо вони приймають закони там в Верховній Раді чи в других країнах на замовлення великих олігархів, а людей інших топчуть, це вони роблять величезне беззаконство. Пишучи закони, роблять беззаконство. The president in the East is a lawyer. He got his law degree. Yes. Mr. Putin, he's a lawyer. Lawyer? Yeah, he's a lawyer. Я такого не чув. Я знаю, що в КГБ. Президент східного вашого сусіда, він також має освіту таку юридичну, а поступає, де той закон, по якому він поступає? Writes a decree and then he thinks that's it. So,
Він пише свої закони, дає постанову, і він думає, що це вже весь закон. And then underneath is just corruption. Deep. А під цим всім просто корупція, прогнивша система. Скрізь глибоко. See, that's political legalism. Це я говорю про політичне законництво, політичний легалізм. Okay, Paul was a Pharisee, right? Тепер Павло до увірування, до зустрічі з Христом був фарисеєм. Okay, what was the sin that killed Paul? In Romans 7. There was a sin that killed Paul, Romans 7. He's talking spiritually. Ага, які? Well, I'm failing to understand how was the sin. What was the sin that killed Paul? Just try Питання. Просто я вам перекладаю. Який гріх убив Павла? It's in Romans 7. What was the sin that killed Paul? He says it specifically in Romans 7. Він каже, in Romans 7? Yeah, Romans 7. А це гріх, він згадує в Римлянам 7 розділ. He said that, so when the law, do not covet, came. Ага, він каже, коли я прочитав заповідь «Не пожадай», And Paul says, I died. він каже, я вмер. Окей, let's read. Romans 7, let's go. Римлянам 7 розділ, бо я, може зараз So трішки. Romans 7, Лист до Римлян, 7 розділ, it's in verse 9 and 10. Yes? yeah, 9 and 10. Oh, verse 7. Start verse 7. Yeah, 7 to 10. Римлянам 7:7. Що ж скажемо? Чи закон то гріх? Ні. Зовсім ні. Але я не пізнав гріха, я не пізнав гріха ніяким іншим чином, як тільки через закон, бо я не знав би пожадливості, коли б закон не наказував «не пожадай». Але гріх, узявши привід від заповіді, зробив в мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. А я колись жив без закону, але коли прийшла заповідь, то гріх ожив, а я вмер. І сталася мені та заповідь, що для життя на смерть. Бо гріх, узявши причину від заповіді, звів мене і нею вмертвив. Okay, what does the sin nature use to sin, guys? What does the sin nature use to sin? Що гріховна наша природа використовує, щоб грішити? It uses the law. Вона використовує закон, щоб грішити. This is what the Bible teaches. Так Біблія вчить. I'm not talking about some philosophy Я class, не говорю про якусь філософію, я вам кажу, що в some Біблії. ethics class. Чи про якусь етику. You will never hear this anywhere Ви такого на цих класах ніде не почуєте, except in the scriptures. окрім Писання. The sin nature uses, it loves the law to sin, guys. Гріховна наша природа любить закон, щоб на основі нього грішити. And then people hide under the law from their sins, basically. І люди за законом, чи прикриваючись законом, грішать, але прикриваються ним. So under the law, the Jewish people were committing all kinds of sins, just one after the next, just Був закон, just закон, який забороняв всякі там різні види гріхи, а євреї чинили всі ці гріхи по вуха. And so Paul, he coveted things. He's like a Pharisee. The Pharisees, they love money. І Павло тут каже, що мене вбив гріх пожадливості, так як і фарисей, і інші фарисеї, вони всю цю релігію і цей свій статус фарисеї, які любили, щоб їх там вітали, молилися, на перших місцях садили, все це вони робили за гроші. Він каже, в мене було пожадання, пожадливість. See, Paul is using himself as an example as to how he fooled himself. He deceived Павло himself. використовує ці декілька віршів, каже, я в минулому своєму житті до увірування, як я сам себе обманював, як я обманувся. The fallen man cannot deal with God's law. Тому що ви, мабуть, знаєте, що людина в грішному тілі не може справитися з Божим святим законом, вона не може його виконати. He takes God's law and twists it to his own advantage. Тому вони, і Павло, бувши фарисеєм, беруть Божий закон, перекручують його, щоб мати з того якусь вигоду. And that's where the money is made. І таким чином вони заробляли на цьому гроші. The augment velut religii.
Це був релігійний пункт обміну валют. Money. Where were the banks? Who can tell me where the banks were in the Greco-Roman Empire? Where were they? Питання, хто з вас може сказати, де були банки в греко-римській, де знаходилися банки обміну грошей в греко-римській імперії? They were in the temples. The Банки temples. всі, чи обмін всяких валют з одної на іншу, були завжди в храмах. Okay, who are the bankers? Хто були банкірами? The priests. Священники. They were running. They were running Священники the. були банкірами того часу. So Paul shows up and he gets rid of this false religious person that's trying to, this demon-possessed person. Тому Павло, як ми сказали у Филипах, та дівчина, віщунка, там віщувала, він припинив це діло, дух цей демон вийшов з неї і обірвався весь прибуток. And what was the problem? І в чому виникла проблема? The guy couldn't make money anymore. Той, хто жив за рахунок неї, нема за що жити. He's using religion to make money. Він користувався в релігійному світі цими віщуваннями, щоб заробляти. It was his justification for it. Це була його оправдана, якби він сам себе оправдував, що це моя робота. And the Jews were doing the same. Юдеї все те саме подібне на релігії заробляли. And so that's where the money is. Отже, там були гроші крутилися. So when you teach this, you're teaching against the whole system, see? Тому коли Павло You're attacking it at its викладав roots. це, він атакував чи йшов проти самого коріння цього легалізму. І вже не можна буде заробляти гроші, і вже все обвалилося, і ми за що будемо жити і так далі. You're attacking the wallet here. Тобто він, не так було питання, хто що вчив, чи хто якої там думки вчив, а питання, що ти вчиш проти того, на чому ми гроші заробляємо. Це як іти проти якогось бізнеса, якогось великого олігарха. They invested everything into legalism. Everything. Their whole lives, everything. Тому що вони все вклали, зробили максимальну ставку на цей легалізм, щоб цього жити. And it's the same politically today. It's the same stuff. І це тоді було напіврелігійно, напівполітично, і сьогодні така сама політика зараз. Okay, in the Bible, I'm not talking about political fantasies and politics. Just forget that. Просто забудьте зараз політику, те, що я згадував, я не говорю про їхні там політичні фантазії, про Біблію кажу. Okay, who has the money in the Bible? Хто по Біблії володіє грошима? Who owns the money? Who owns the money in the Bible? В Біблії хто володіє грошима? The regulators. The regulators. В Біблії володіють, what do you mean regulators? Well, the ones who pass laws. They're the ones with the money. And you are saying that on the basis of what? Well, they use the law to make money. This is the whole, it gives them power and authority, and this is what it's all about. It's all about money. We're making money. По Біблії грошима володіють ті, хто пишуть закони. Is this in the Old Testament, in the New Testament, where? Well, we've already given several examples. The Pharisees and the Sadducees, the first thing Jesus did, he went after the... Yeah. По Біблії, скажімо, в Старому Заповіті, в кого були гроші? Понятно, що Бог володіє всіма грошима, але в цьому спадщому світі по біблійній історії, хто володіє грошима? Як я сказав, ті, хто в храмах, ті, хто обдурюють людей, так само і в Єгипті священники володіли грошима і в юдейській системі. В храмі торгували, продавали. Написано, що фарисеї обдирають вдовині буди, хати. Luke 16:14. Let's read Luke 16:14. Випробування Христа, коли було, то там диявол каже, що багатство всього світа належить мені. Тому чи ти кажеш, що Бог якби володіє, а воно... Well, when Satan tested Christ in the wilderness, he said, worship me because all the kingdoms and glory of this belong to me. Do all the money belong to the devil, or do the money in reality belong to God? The devil has lots of money, yes. And we say that all the riches of the world anyway belong finally to God. Of course. And how to reconcile this too? Well, he allows that. The sovereignty of God
allows that. Всі багатства світу належать Христу. Його нікуди не можна потіти. От візьміть золото, да? Воно видобуте, воно зроблено там в монети, в кольця чи в що. Ну його можна стерти в порошок, ну його не можна нікуди вивезти. Ну в космос вивезеш, ну в кінці кінців прийде Христос і все це золото, все одно його. Але він дозволяє дияволові користуватися не тільки грошима, а й взагалі ресурсами цього світу, щоб зводити людей. Тобто в суверенності Божій він дав дияволу якусь владу. Бо диявол захопив цю владу чи обманом вкрав цю владу у Адама, бо Бог дав Адамові право над землею. Але Бог може ці всі свої ресурси в будь-який момент, коли він прийде, забере в диявола все. Тобто слова диявола були обманом? Ні, це правда. Вся влада і слава цього світу належить. Це ж не Божа слава, це така політична, корумпована слава. Let's go to Luke 16, verse 14. Luke 16, 14. Луки, дивіться, ще 10 хвилин. Luke 16, 16, 14. Let's read that. 16-14. Чули все це і фарисеї, що були срібнолюбці, та й стали сміятися з нього, коли він сказав, не можете Богові й мамоні служити. Now, if you look at this, we won't get into this, but if you look at the parable here that Jesus uses. Тут ми не будемо розглядати цю притчу, але притча про невірного управителя. This is how the system works. Okay. Це була така система тоді, працювала в той час. Okay, we have God, right? Ага. And then we have the Pharisees. Система була така. Бог, вони так представляють, Бог, далі під ним ми, фарисеї. And then there's me, us. І потім всі люди. Now, God's going to get rid of the Pharisees because they're evil. Бог має, чи ніби позбутися цих фарисеїв, прибрати, тому що вони злочини. In the parable. В цій притчі. So in the parable, the Pharisees, well, I know what I can do. I can get people to support me. Зрозуміли, в цій притчі є власник, є цей невірний управитель, бо Христос розказав їй про фарисеїв, які були срібнолюбці. Тобто цей невірний управитель – це фарисеї символічно. І звичайні люди, які на них працюють. So he walks up to Ruslan, the Pharisee. І фарисей в кінці кінців, покаявся і сказав, знаю, що зроблю, щоб люди мене прийняли. Ruslan, how much do you owe the master? How much? І фарисеї приходили до простих людей і казали, скільки ти винен нашому панові? And then Ruslan says, well, 100%. Наприклад, я винен 100%. Well, the Pharisees says, no, it's 80. І фарисеї казали, ні, давай 80%. See, he used his Pharisaical authority, his regulation authority to lower the standards of God. Це говорилося про те, що так, як їх люди шанували чи поважали, як фарисеїв, тобто, як сьогодні, що батюшка скаже, це правда, бо він вчився, так і тоді. Фарисей сказав, тобто вони використовували свій фарисейський авторитет, що вони були вчителями, щоб понизити Божий авторитет. Люди мали заплатити все те, що вони Богові винні, а фарисеї казали, понизим планку, щоб мене прийняли. он получил скидку. І людина думала, що вона отримала скидку. So he's for the Pharisee. It's my buddy. І значить, люди, получивши заниження планки, думали, які класні фарисеї, тобто нам треба вже менше, легше, ми винні Богу. Значить, вони мої друзі, значить, молодці, що нам понизили планку. So you give your money to this guy. І цим фарисеям давали гроші. The Pharisee says, I can't dig, I can't work. I mean, what can I do? Він каже, цей фарисей, в цій притчі, я не можу копати, я не можу працювати, що я буду робити? So then he walks up to Oleg. Йде до Олега. And he says, how much do you owe the master? Скільки ти винен? 100. 100%. 50. 50% давай. Іншими словами, за які ти там маєш принести жертву? Таку-то там вівцю чи овечку. Це давай не 2 овечки, не за 2 роки, давай за рік принеси. Бо нормально. Я з Богом договорюся. Людині хорошо. This is how legalism works. Отак працює легалізм. Вони нікого туди не допускають. We see it in religion, we see it in politics. It's the same. Легалізм чи законництво. Ми бачимо таку систему в релігії. Нікого не допускають, тільки вони авторитет і в політиці, і в релігії. Now let's go to Acts 19. Acts 19. Дії
19 розділ. Acts 19. Дії 19 розділ. You remember in Ephesus, here's the pagans, it's the same. Тут описуються язичники так само. So in idolatry, there's lots of rules and regulations, right? Тут говориться в цьому розділі про ідолопоклонство, там також багато своїх Sacrifices. правил і постанов, жертв. And Paul had such great success in Ephesus that many people became believers. Павло мав дуже великий успіх духовний, багато людей тут увірували. And so what happened? І що після цього сталося? Well, we had a big riot. Бунт почався. Let's start in verse 24. 24 1924. 19-24. Або один золотар, Дмитро на ім'я, що робив срібляні артемідині храмки, та ремісникам заробіток чималий давав. Okay, so what are the religious people doing? They're selling things. Що це релігійна система, що вони продають? Ну, іконки, храмчики, там хрестики, якісь там носові хустинки. It's a business, guys. Всякі там бутилочки з водою з Йордана, кусочки хреста, чесного хреста. And without the word of God, you'll never understand this. І без Божого Слова звичайна людина без розпізнання, просвітлення ніколи не, як то сказати, не зрозуміє, що над нею. All right, keep reading, Elsa. Згромадив, ремісникам заробіток чималий давав, згромадив він їх і ще інших подібних робітників та й промовив: ви знаєте, мужі, що з цього ремесла заробіток ми маємо. І ви бачите і чуєте, що не тільки в Ефесі, але мало не в усій Азії цей Павло збаламутив і звернув багатенну народу, говорячи, ніби то не боги, що руками пороблені. І не тільки оце нам загрожує, що прийде заняття в упадок, бізнес впаде, а й храм богині великої Артеміди в ніщо зарахується, і буде зруйнована і велич тієї, що шанує її ціла Азія та цілий світ. Почувши ж оце, вони переповнились гнівом та й стали кричати, говорячи: Артеміда Ефеська велика, і місто наповнило заколотом, і кинулися однодушно до видовища. From Macedonia, see, Philippi probably, or maybe Berea, but so this is how religion works, guys. It's І схопивши Павлових супутників Гая та Аристарха, Македонян, з Македонії. You compare this building with other buildings in town, right? You know, okay, just think about this. Right? Yeah, with the beautiful domes. От дивіться, ми будемо називати храми, християнські приміщення – це храми. От тут храм Божий, а ще є інші приміщення, християнські храми. От ви подивіться, що там відбувається. They're beautiful, just Красота, золото, позолота, купола. all about the money, guys. Тому що там крутяться гроші. І це все, вся ідея в тому гроші. And this is what got Paul in trouble. І Павло йшов проти цього. І дивіться, що сталося. You teach salvation by grace. Він спасіння вчив. All this money just disappears. А всі ці гроші, що треба щось купити, комусь скільки то дати, ручку позолотити, це все ж значить не діє в Євангелії благодаті. So then you're going to invest in things that are real. Коли ти маєш розпізнання Божу істину, тоді ти по-справжньому можеш вкластися туди, куди треба, де міль і ржа не викрадає. And this is why Paul was, this is the battle. Okay, it's not only religious, but it's financial. Тому Євангелія благодаті, те, з чим Павло проповідував, це не тільки на основі богослів'я, неправильне богослів'я, це й атака проти великого заробляння грошей, промивання мізків людям. And so when people are opposing Paul, they're also worried about their, who's going to be paying their bills, who's going to pay put money in their В pocket. багатьох випадках, що ми прочитали, на Павла нападали люди, тому що вони не хотіли, щоб їхній бізнес цього обману завалився, тому що хто буде, за що буде вжити? Ми ж це все продаємо роками, де тут цей Павло взявся. And remember, who built the golden calf, right? І також пам'ятаємо, хто зробив золоте теля в пустелі. Aaron did. Аарон. The people gave him all their gold to build the idol, see? Люди з
здали йому всі свої золоті запаси, золото, і він зробив цього Their pressure. ідола. Aaron bowed to their pressure. Як сталося? Сталося так, що Аарон впав під їхнім натиском. He didn't have the courage to say this is not right. Він не був здатний на той момент, чи був слабкий, щоб сказати ні, це неправильно, я не буду цього робити. Люди, хоча він їх мав вести, люди натиснули на свого пресвітера, і він здався. We have a saying in America. It's called the almighty dollar. The almighty dollar. У нас є вислів в Америці, яка називається програма Green Dollar. Almighty dollar. Чи всемогутній долар. Всемогущий долар. Да, всемогутній долар. Money runs churches too, guys. So don't kid yourself. І не потрібно обманюватись, що гроші управляють церквами так само.